У Міжнародний день онкохворої дитини в мистецькому арсеналі відбувся допрем'єрний показ документальної стрічки «Дача». Десятирічний Макар – один із акторів документальної стрічки. Він не просто знявся в фільмі, а й сам здолав рак. Коли я заболів, мені було 6 років. Ми обнаружили опухоль, коли ми грали з сестрою в доктора. У мене резко напухло. Я помилась, не було. І от в один момент воно появилось. Ми поїхали в нашу запорізьку онкологію, лягли, нам нічого не допомагали, тільки говорили, що літальний ісход. З такими прогнозами лікарів родина не погодилася, тому вони шукали шляхи лікування та потрапили до центру «Дача». Там Макар проживав протягом року. Каже, йому дуже сподобалося. Зазначає, зйомка фільму була для нього несподіванкою. І у кінострічці він просто прожив один день у боротьбі з хворобою. Для нього це стало можливістю показати на власному прикладі, що хворобу можна перемогти. Я хочу показати на своєму прикладі дітям з онкології, що не треба здаватися, а треба наоборот. Не втрачати дух і треба вірити в чудо. Наталія Оніпко, засновниця та президентка благодійного фонду «Запорука», розповідає, вони вже 14 років допомагають центру для онкохворих дітей «Дача». Через цей центр вже прийшло майже 1000 родин. У нас є такий унікальний проект. Центр «Дача» – це будинок, в якому проживають родини онкохворих діток, які лікуються у Інституті раку та ОХМАДИТі у Києві. Ті дітки, які приїжджають з усієї України з найскладнішими діагнозами і проживають у нас. Наталія каже, зйомки фільму розпочалися з важкого періоду для центру. Втім, вони продовжували працювати і жити своїм життям. Зазначає, цей фільм не про акторів, а про життя дітей. Жили, не було у... Цей фільм, це ще раз говорю, це не про акторів, це фільм про життя, це фільм як день на нашій дачі, такий день, як завжди. Сценаристка фільму Ольга Гібелінда згадує, ідея зйомки створення стрічки виникла давно, але тільки зараз вдалося її втілити у життя. Це фільм про любов і боротьбу. Цей фільм ще має таку місію, як сказати людям, які борються з онкологією, що ми знаємо про вас, ми вас підтримуємо, що суспільство дає фідбек. І це така шана для тих, хто допомагає таким людям. Ольга розповідає, під час зйомок фільму пережила безліч емоцій. Адже вони створювали не просто фільм, а інструмент, який допоможе людям не опускати руки в скрутний час. Емоційно було і легко, і важко. Важко було, тому що ти знаходишся з людьми, які відчувають велике страждання, і ти теж страждаєш разом з ними. Але потім було дуже легко, коли ти розумієш, що коїться, як люди зберігають свою любов, довіру. Це дуже надихає. Здоров'я дитини – це здоров'я усієї країни. Фільм «Дача» показує, що у скрутну хвилину ви не одні. І знайдуться люди, які протягнуть руку допомоги. Ангеліна Маліновська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».